Кілька тижнів тернополяни потерпають від жахливого запаху у парку Шевченка. Його джерело – тернопільські стави, якому через застій води і високу температуру повітря почали цвісти і розкладатися водорості. Скільки триватиме природне явище і чи можливо цьому зарадити, дізнавалися наші журналісти. Ароматерапія у парку Шевченка для тернополян стала вже звичним явищем. Традиційно кожного року в кінці липня-серпні у ставі починається період цвітіння водоростей. Люди кажуть, розуміють, що це сезонне явище, однак вірять, що вирішити проблему можна. Кожного дня ми тут гуляємо з дитиною. В цілому, в принципі, є таке, що неприємне явище. Але з другої сторони, оскільки є в озері жива риба, то логічно подумати, що якусь хімію використовувати не потрібно. Тому, мабуть, приходиться терпіти так, як і кожного року. Кожного року є цей запах і кожного року є застояна вода зеленого такого неприємного кольору. Ну, але нічого не поробиш з тим, мабуть. Запах неприємний з води йде. Ну, я відношуся до того з розумінням, тому що це природньо. Але я вважаю, що влада повинна якісь шукати нові методи боротьби, сучасні методи боротьби з цим явищем, щоб люди спокійно собі віддихали і їх це не бентежило. Тернопіль справді не єдине місто, де водойми вкриваються водоростями і продуктами їх розпаду. Найбільше страждають від цього біологічні організми, зокрема риба. Провокують цвітіння не лише висока температура повітря і застояна вода, а й людський фактор – фосфоорганічні сполуки, що накопичуються у воді, результат щільної забудови прилеглих до ставу територій і потрапляння у воду стоків. Джерелами фосфоорганічних сполук є використання населенням. В дуже великій кількості, дуже багато, в багатьох випадках, завищених норм навіть, миючих засобів, пральних засобів, навіть, як будемо говорити, косметичних шампунів. Ви гляньте, навіть сядесь тут, що в нас села, тут побережжя озера, як забудовується, як забудувалася Біла, Чистилів, Плотича. При тому, що це нові сучасні будинки і там водогонник такого нема. Отож, висока температура, застояна вода і фосфоорганічні сполуки провокують брак кисню, через який хворіють рослини і навіть гине риба. Раніше ми бачили загибель риби, це був йорш, тут багато було, що люди розказували. Тобто, на нашу думку, і не тільки на нашу, це відбулося за рахунок браку кисню в нижніх шарах води. От як страдає риба. Фахівці рекомендують також не споживати рибу, що харчується цими водоростями в період їх розпаду. Навіть після термічної обробки вона може спровокувати харчові отруєння. Зарадити цвітінню ставу можна, на це потрібні кошти і бажання влади. Потрібно збільшити аерацію і цвітіння було б набагато менше. Тобто аерація – це поставити хороший великий фонтан, ну, допустити толстолоба, який би фільтрував воду. Ну, а на природні явища ми не вплинемо ніяк. Якщо дощу не буде, то ми, щоб як хотіли, ми не вплинемо на це явище. Ну і зменшити, бо теж люди жаліються нам, попри береги, є непоодинокі витоки каналізації. Вони також впливають на цвітіння води. Цього року у водойму випустили товстолоба, але мальки ще не підросли і їх маса надто мала на 400 гектарів ставу. Враховуючи, що синоптики обіцяють ще тиждень спеки, то цвітіння води продовжиться.